До пасіки ще ген-ген, а гуготіння бджіл уже чутно. Щоб завітати до бджолиної родини, треба правильно вдягнутися. Це для безпеки, каже бджоляр Юрій Пискун. Він розводить бджіл у Солонянському районі. Живе медовою справою вже понад 20 років. Починав колись із двох вуликів. Думав, прийду осінню, зачерпну меду кружкою, і хай вони носять мед. Перший блин комом, а далі я почав спіймав першого роя. От перший рій – це дітище, яке я, як сказати, винянчив його, виховав, і з нього ще на слідуючий рік я зробив 3 сім'ї, і пішло-поїхало. Тепер у пана Юрія понад півсотні вуликів. У кожному – від 20 до 80 тисяч бджіл. Загалом понад 1,5 мільйона трудівниць. Їхній робочий день починається рано вранці і завершується, як сонце сідає. Весь цей час вони збирають пилок та несуть додому. Трудолюбивість бешена. Буває, що ще погода, дощ іде, а цвіте якийсь цвіток, вона під дощом летить. Буває, навіть коли в період, коли цвіте там той же соняшник, що вона наскільки, що вона ночує на соняшнику, вона не співає. Вона за день, робоча бджола до 12 більше вилітів робить. Це тільки здається, що всі бджоли однакові. Насправді ж різні, зазначає пан Юрій. Робочі бджоли працюють і прибиральницями, і поварами, і няньками, і розвідниками, і воїнами. Трутні відповідають за продовження роду, а матка стежить за порядком і народжує потомство. В сім'ї є королева, да? Є матка. Вона, в неї тільки функції відкладати яйця. Вона не може далі харчуватися, її годують робочі бджоли, вона не може. Вона сама матка може прожити без бджоли 2-3 дня. А так вона без бджолиної сім'ї матка не живе. Так само і бджоли без матки не живуть. Щоб створити 500 грамів меду, робочій бджолі потрібно 10 мільйонів разів злітати від вулика до квітки і назад. З одного вулика можна зібрати до 9 літрів меду. Та ця солодка справа не для ледащих, говорить пан Юрій. Переконаний, бджолу тримати, не в холодку лежати. Ти не должен там зі слов там дяді Вані, що ти там робити, так як він казав. Ти должен почитати, як написано в книжках. Да? Для того, щоб більш досконально займатися бджільництвом, треба вчитися кожен день. Бджоляр вже викачав перший мед – травневий. Він різнотравний і майже не пахне. Тільки після декількох місяців, коли продукт визріє, з'явиться легкий квітковий аромат. На черзі мед з липового нектару, який не менш цілющий за травневий. Щоб перевірити якість, треба зачерпнути мед ложкою. Якщо л'ється рівною, непреривною ниткою, то якісний. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».